збудували вже одне приміщення для проживання внутрішньопереміщених осіб. Зараз планується розбудова ще одного приміщення, будуть будуватися будиночки. Дуже багато допомагаємо військовослужбовцям і купуємо машини, і кошти видаємо. Дуже багато ми робимо для того, щоб все ж таки була перемога за нами. Набиратися один єдиний номер, як в світі є 911, набиратися буде і вони будуть виїжджати туди. На даному етапі в мене вже за допомогою гвардії передано дуже багато обладнання, яке ви можете тут побачити, також одяг, який знаходиться на даних працівниках, і пауербанки, і ліхтарі. Такі жителі, які приїжджали з інших областей, тимчасово окупованих, де вони з підвалів виходили в шубах, а вже було, наприклад, на вулиці плюс 15, плюс 18. Тому вони всі дуже довольні, всі раді.